У Сергія Рибчинського в Хмельницькій міській інфекційній лікарні зараз із ковідом перебуває дружина. Чоловік розповідає, щодня приносить продукти. Фрукти, йогурти, таке домашнє, клубничка домашня. При вході на територію Хмельницької міської інфекційної лікарні черговий приймає передачі для пацієнтів із коронавірусною інфекцією, каже черговий Павло Лісовий. Підписують і приймаємо. 150-200 передач, десь так. За останню добу кількість хворих у Хмельницькій міській інфекційній лікарні зросла, розповідає медична директорка Нінель Марцунь. От на сьогодні 199 пацієнтів на 200 ліжок, серед них 9 дітей. Вчора було виписано 26 пацієнтів, зразу ці ліжка були зайняті новими пацієнтами з ковідом і підозрою на ковід. Діти так і залишаються, було 10 чоловік, стало 9 чоловік, одна дитина була виписана, 3 чоловіка завчора померло, от на їх місця в реанімацію пішли інші пацієнти. Дуже багато важких кисневозалежних пацієнтів. Нінель Марцонь додає, зараз надходить багато важких пацієнтів як в інфекційну лікарню, так і у Хмельницьку міську лікарню. Помолодшав вік пацієнтів реанімації. Це вже пацієнти не 70+, як було от в цей час минулого року, а це пацієнти 50+. Є і молодші пацієнти, є і старші, ну так, в середньому, будемо казати, так. З щеплених ніхто не помирав, але відсоток щеплених також дуже маленький. 3 машини швидких із хворими на COVID-19 стоять у черзі біля Хмельницької міської лікарні. А ось така ситуація була вчора ввечері. За словами директора закладу Валерія Гарбузюка, з кожним днем збільшується госпіталізація хворих на 7-10%. За вчорашній день ми виписали 40 людей, а отримали 47. Люди поступають в важкому стані. Ну, ті, хто в лікарню, вони вже в важкому стані, кисневозалежні. Отримують всю необхідну терапію, смертність на рівні минулої хвилі, буває і 2 чоловіки, і 5 людей, буває без смертей. Але тенденція йде до того, що всі хворі – це практично невакциновані люди. 99% зі 100 – невакциновані. За останні 2 тижні зросла кількість звернень від пацієнтів із симптомами COVID-19 до сімейних лікарів. Ті, в свою чергу, направляють таких пацієнтів на тестування, розповідає Наталя Цибульська. В середньому на лікаря припадає 5-6 тестувань в день. За вчорашній день, за понеділок, у нас виконано на центрі тестування 360 тестів. За словами начальника управління охорони здоров'я міської ради Бориса Ткача, наразі лікарні Хмельницького, де лікуються хворі з COVID-19, забезпечені усім необхідним. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.